Галина Товкач з Бучі зараз мешкає у селищі Великі Бірки. Це будинок її матері. Тут Галина народилася і виросла. Згодом вийшла заміж і переїхала в Бучу, де прожила 35 років. Каже, коли на місто напали. Спочатку вони з чоловіком не хотіли їхати. Виїжджати вирішили 5 березня. Ми буквально що переїхали вулицю. І особисто я його не замітила. Я за рулем їхала. Стояли два БТРа. І вони почали обстрілювати. Наша машина була друга, сусідська йшла перша машина. Це все відбулося достатньо швидко, того, що це так в кіно може довго чи розказувати довше, а насправді це 2-3 хвилини, і, як то кажуть, і все закінчено. Получається, їх обстріляли перших, і зразу ми за ними. Вони кинули теж машину в бік, і я за ними стала в бік. У них перше, що я побачила, що в них відкрилися задні двері, не знаю, по якій причині, чи вибилися ті двері, чи як, і ноги туди висунулися. І чогось я так, знаєте, я не знаю, як це пояснити, але мозок працює тоді майже незалежно. Я зрозуміла, що вони вже розстріляні. І тут же само, дивлюсь, летить куля. Мені теж влучило, виходить, в праве плече. Відкинуло руку, мені щось здалося, що вона в мене відірвалася. Достатньо було боляче. Я закричала, а тоді штовхнула чоловіка, що кричу, вискакуй з машини. Вже розуміння, що вже все. А дивлюся, він вже не реагує ні на що, він похилився просто на скло. Я відкрила двері, і перше почала, що зігнулася отак сильно, щоб двері прикрили, і оббігаю машину. Галина каже, в машині їх було троє. Окрім неї, вижила також матір її невістки, яка сиділа на задньому сидінні. Нас ще що спасло, що стояла велика така загорожа бетонна. Був чийсь приватний будинок, і ми за цю бетонну цю загорожу там присіли, трохи віддихалися, і загорілася, перша машина загорілася. І кров іде, боялись йти, але, кажу, встаємо, йдемо в лікарню. Правда, ми самі дійшли в лікарню, і нам надали першу медичну допомогу. Із авто, яке їхало попереду, вижила одна людина – водій. Галина зустрілася з ним в лікарні. Я почула, що фамілію його називають, я пішла його шукати. А він там трохи, видно, сидів в тій машині, а потім якось він випав, і хтось йому допоміг. Він сказав, що його хтось підібрав потім на вулиці, в ньому кусок ноги відрізали. Галина розповідає, лежала в лікарні 5 днів, а її рідним повідомили, що вона загинула під час обстрілу. З лікарні змогла додзвонитися до сина. Тоді дізналася про зелений коридор. Із Бучі жінку вивезли люди, які їхали на Хмельниччину. 11 березня вона добралася до родичів у Великих Бірках. Страх то точно залишився. Я навіть здригаюся. Спочатку то взагалі двері хлопнули і зразу підскакував, того, що думав, що вже навіть у них там на витяжка чуть-чуть, то буває вітер і стукає, так я все кажу, стріляють. І картина нікуди не дівається з перед очей. Знаєте, якщо дивишся телевізор, ми ж всі бачимо, правильно, бойовики і все. Картинка. Але коли ти бачиш це вживу, то це насправді дуже страшно. Галину прооперували в Тернопільській райлікарні. Зараз вона одужує. Каже, як тільки рука загоїться, поїде додому. Я б уже поїхала, якби я була здорова. Вибиті вікна, розтрощені ворота, але будинок в цілому стоїть, дах над головою є, значить, уже вертатись є куди, як то кажуть. А будуть зроблені комунікації, значить, будемо назад відновлювати те, що пошкоджено, будемо працювати. Будемо продовжувати жити. Ще одна причина повернутися, каже жінка, собака Джесі. Думала, що тварина загинула, але через місяць син Галини повернувся в Бучу і знайшов Джесі живою. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.